У Виноградові на пішохідному переході автомобіль збив 10-річного хлопчика, повідомляє відділ комунікацій поліції області. Повідомлення про інцидент надійшло на лінії 102 увечері 6 лютого. За викликом виїхали інспектори групи реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Вони встановили, що рухаючись вулицею Копанська, 43-річний водій «Фольксвагена», мешканець Виноградова, не впорався з керуванням та допустив наїзд на пішохода. Дитину забрала швидка. Хлопчик проходить лікування у районній лікарні. Загрози його життю немає. Водія освідчили, чоловік за кермом перебував тверезий. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими.